Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus. І сьогодні я вам покажу класний сайт і розкажу про нього. Тобто я вже знімав про нього відео, покажу виплати свої, скільки мені вийшло заробити, скільки я можу знову ж таки інвестувати в цей сайт. І сьогодні ми про це поговоримо і розкажу, як на цьому всьому можна заробляти. Ви тут будете заробляти на повному пасиві. Ви інвестуєте свої гроші. Інвестувати можна від 100 рублів, виходить, це десь 40 гривень. Тобто ви 40 гривень інвестували і за 70 годин ви забрали своїх 200%. Тобто це є ще плюс 40 і ще плюс 40. Це, виходить, ви 80 гривень заробите за 2 дні, не враховуючи ваші 40 гривень інвестованих. Тобто 120 гривень ви заробите за 70 годин. Виходить, за 70 годин. І так, друзі, якщо ви ще не знаєте, мій канал називається Sharkus і веду його українською мовою. Якщо ви хочете заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень, переходьте на ось цю вкладку відео і передивляйтесь. Там вже більше 100 схем заробітку, як можна заробляти гроші в інтернеті. Гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень. І вибирайте ту схему, яка буде іменно для вас, і вам буде там подобатись заробляти. Таким чином ви не будете нервуватися, це не буде вас дратувати і ви зможете там заробляти гроші в інтернеті. Якщо ви хочете заробляти гроші в інтернеті, ви маєте вже певний капітал, тобто маєте стартовий капітал, на який можете інвестувати. Переходіть також на цю вкладку відео і передивляйтесь відео, як можна заробляти на американських акціях. Тобто або на українських, або на європейських, немає різниці. Я вже показував, я купляв акції і знову ж таки я вже продавав ті акції. І скоро вийде на моєму YouTube каналі відео, тому якщо ви хочете подивитись, як там купляти, як продавати акції, підписуйтесь на цей YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити ось це моє відео, де я буду розказувати, як я купляю, як я продаю, скільки мені вийшло заробити. Тому, друзі, скоро це відео вийде, підписуйтесь, щоб не пропустити ось таке цікаве відео. І там ви зможете купляти, наприклад, акції Tesla, Facebook, наприклад, або різноманітні акції, які зараз, наприклад, просіли від того, що коронавірус, і на цьому в подальшому за місяць-два можна заробити, коли, наприклад, коронавірус пропаде, все це стабілізується і акції знову ж таки стабілізуються, ви досить таки непогано заробите, а то ще акції підростуть декілька разів, і ви на цьому зможете досить таки непогано зробити і на повному пасиві, друзі. Ну що ж, друзі, це був такий малесенький відступ, і давайте переходимо до нашого сайту. Як бачите, сайт називається FX Group. Багато хто з вас писали, що тут не можна виводити, не знаю, чому не можна виводити, зараз це вам показую. Гроші я вивожу, бачите, навіть на моєму балансі вже, тобто на моєму партнерському балансі, в мене 37 чоловік, які прийшли по моїй силці, і з них я заробив 900 рублів. Загальна сума, яку я заробив, яку я вже вивів, тобто це є 1546 рублів, і все це мені получилося вже вивести. Зараз все це вам покажу. Тобто ще на карту не прийшло, але на Payeer кошельок, який я вводив, зараз все це вам покажу, скрини залишу, навіть покажу свої операції, тобто що все приходить, нічого тут складного немає. Друзі, виплати приходять. Просто я рекомендую вам поповнювати з Payeer кошелька. З Payeer кошелька тут моментальні виплати. Буквально за 2 секунди мені прийшла виплата на мій Payeer кошельок, і нічого складного тут немає. Я пробував вводити на свою карту, на карту дотепер ще гроші не прийшли. Я вчора вивів ці гроші з цього сайту, і якби за сутку ще вони не прийшли. Ну, ще навіть не пройшла сутка, але я написав техпідтримку, вони казали, що до 2-3 суток гроші приходять на карту, через те, що на карту трошки в них там проблеми якісь, і сайт якби є російськомовний, і вони переводять з російських рублів на українські банки, тому там трошки це займає часу, але сказали, що виплата прийде, як тільки виплата прийде на мою карту, я знову ж таки запишу відео, що я з цього сайту вивожу гроші. Давайте перейдемо до виводу, я показую, що я дійсно виплачую. Як ви бачите, спочатку вивів на свій Payeer кошельок, це сьогодні, бачите, сьогодні 21-е. Давайте, як я вам маю це показати. Ага, я покажу вже в виплатах. Тобто, сьогодні 21 число і 11 година, 48 годин, це я заказав виплату на свій Payeer кошельок. Ось 100 рублів перед цим я хвилину тому заказав подивитися, чи дійсно гроші прийдуть на Payeer кошельок, тобто, щоб не ризикувати. Як ви бачите, на моєму балансі зараз 1 рубль 11 копійок. І давайте, друзі, перейду до свого Payeer кошелька. Ось є Payeer кошельок, транзакції. І як ви бачите, що прийшло спочатку 100 рублів, ось 21 число, як ви бачите. Бачите, все правильно, так як я і казав, 21-го прийшло 11.47 і 11.48 прийшло 582 гривні, ті, які я вивів. Давайте знову ж таки вернемося. 582 гривні рівно 0,0 без ніяких комісій і так далі, все переходить, не переживайте. І бачите, друзі, на свою карту я виводив ось 671 рубль, і він ще не прийшов. Хоча тут статус вже пише успішно, але так кажуть, що це після кожного. Тобто ви виводите, зразу пише статус успішний. Тобто вони вже пустили це на вивід, але через те, що банк з Росії і так далі, це все трошки займає часу. Нічого, побачимо, скільки це займе часу. І знову ж таки я запишу відео, скажу, скільки займає час на вивід на вашу карту, якщо ви з України.
Ну і давайте перейдемо в історію, скільки, бачите, мені приходить поповнення, скільки виплати. Бачите, нарахування до депозиту кожних 10 хвилин мені приходить. Ось завершення депозита, тобто мій депозит завершений. Я заробив свої 70 годин, тобто 70 годин мій депозит переносив мені гроші, і тепер він завершився. Ось давайте гортаємо, бачите, кожних 10 хвилин мені приходить моя виплата. Давайте перейдемо на мій профіль. І як ви бачите, друзі, що ось є шкала, скільки мені получається в день заробляти, ось, наприклад, 258, тут трошки менше 44 рубля, ось, будь ласка, 639 рублів, получається заробляти за один день. Тобто ми інвестуємо свої гроші, ці гроші заробляють нам, і ми їх виводимо на свій PR-кошельок. Як ви бачите, виплата приходить, багато хто з вас писав, що там в мене з цим сайтом, що це якийсь обман і так далі. Ну, друзі, я вам показую на своєму прикладі, я не хочу нікого обманювати і так далі, нікого не заставляю навіть сюди інвестувати, просто мені получається, ось, будь ласка, я інвестував 200 рублів, і, звичайно, що заробив своїх 200%, а загальна кількість, яку я заробив, це з моїх навіть рефералів, бачите, 900 рублів мені вийшло заробити через те, що в мене 37 рефералів, і вони мені принесли 900 рублів. Тобто, в мене є команда, я вже вам всім казав, створюйте свою велику команду, пишіться десь у різноманітних групах, що у вас тут виплати приходять, і таким чином, чим більше у вас буде ваша, наприклад, команда, тим більше ви будете тут заробляти гроші. Виплати приходять, нічого тут складного немає, як ви бачите, і зараз, друзі, я буду поповнювати знову ж таки свій баланс, знову буду відкривати свій наступний депозит. До речі, багато хто з вас писали, що ось цей сайт після другого депозиту або після якогось там депозиту призупиняє нашу роботу і ми гроші не заробляємо. Друзі, у мене також це було. Так, це було, але буквально на якихось там пару годин. Тобто, 2 години мені призупинили мій ось цей депозит, що він був призупинений, і буквально через 2-3 години знову ж таки я почав заробляти ось ці гроші. Я не знаю, чому так, як ви бачите, це мій другий депозит. І він активний, тобто 21 числа сьогодні дата закінчення, тобто в 14 годині, в 2 годині дня мій депозит має бути завершений. І як ви бачите, я його активував 17 числа, тобто 17 поповнив, 21 він буде закінчений. 4 дні, чи скільки він працює і приносить мені гроші. Все працює, друзі. Давайте я виберу знову ж таки свій план, буду поповнювати на 400 рублів і вводжу суму. 400. Ага, це реінвестувати. Ну що ж, друзі, я знову ж таки буду зараз поповнювати свій баланс. Так, і я буду поповнювати свій баланс на 400 гривень, на 400 рублів. Я завжди поповнюю, бачите, на 100, на 100. Я бачу, що гроші дійсно виплачують. І чому б поки що не користуватися цим сайтом, поки він виплачує. Далі переходимо в Payeer, вибираємо 400 рублів. Нажимаю далі. Поповнити. Payeer рублі, підтвердити. Підтверджуємо. І все, бачите, друзі, я поповнив свій баланс, далі переходжу в депозити. І бачите, що мій депозит на 400 рублів активний. Все, він мені заробляє гроші і кожних там 10 хвилин буде приходити від нього відсоток. І через 70 годин я знову ж таки буду виводити ці гроші собі на свій Payeer кошельок. Все тут класно, нічого складного немає, друзі. Тобто ви поповнили свій баланс, вибрали ваш... вибрали ваш депозит, вибрали ваш, наприклад, план, який ви хочете заробляти. Якщо ви хочете заробляти набагато більше, тобто якщо ви хочете заробляти 900% за 70 годин, вам потрібно інвестувати від 15 тисяч рублів. Тому чим більше, звичайно, що ваш депозит, тим більше ви заробляєте. Як ви бачите, я вибрав цей депозит вже 400 рублів, і мені прийде 235%. Не 200%, як я завжди брав на 100 рублів, а тепер прийде 235% за 70 годин, і кожних 10 хвилин буде мені капати 0,50% на кожних 9 хвилин, бачите, на мій баланс буде капати 0,50% від цих 400 рублів. Тому тут нічого складного немає, друзі, ви інвестуєте, ось ці гроші заробляють вам гроші, і ви виводите собі на ваш Payeer кошельок. Як ви бачите, знову ж таки переходжу в мою історію. Сума завершення депозита буде через пару годин, тобто 14.00, зараз 11.07, і через 2-3 години ось цей депозит вже закриється. А ось ця сума 400 рублів вже є відкрита, і вона мені заробляє гроші. Тому знову ж таки кажу, друзі, тут немає ніяких там схем і так далі, як на цьому там заробляти, там треба комусь сказати, тут ще щось, нічого тут немає такого, аж, скажімо так, складного. Ви інвестували, ви вивели, все. Ну що ж, друзі, ось такий простесенький сайт, простіше нічого не буває, ви поповнюєте свій баланс, вам виводять на вашу карту, і нічого тут складного немає. Ви поповнюєте свій баланс,
гроші починають заробляти, через 70 годин ви забираєте свій депозит, ви заробляєте свої зароблені гроші від залежності від того, скільки ви сюди інвестували. Бачите, гроші приходять, я поповнюю, знову ж таки зробив свій депозит через те, що цей сайт виплачує, і чому б не заробити ось ці гроші. Друзі, якщо вам сподобався такий сайт, де можна заробляти гроші в інтернеті абсолютно на повному пасиві, до речі, багато хто з вас просили, щоб я знімав ось такі відео, де можна заробляти на ось таких сайтах, інвестуючи, тому що я бачу, що багато хто з вас вже хоче заробляти на інвестиціях. Це є хай-проект, звичайно, що хай-проект, але я думаю, поки що він працює, і в загальному ще 2-3 місяці, я думаю, він пропрацює. Ну, багато хто з вас каже, що він скоро закриється. Не знаю, поки працює, я вам показую, що він працює, гроші виводить, нічого тут складного немає. Бачите, поповнюю депозит, і гроші мені приходять. Тому, якщо вам сподобався такий сайт, друзі, давайте набираємо 50 лайків. Знову ж таки, я знайду класний інвестиційний сайт, на якому можна заробляти досить великі відсотки і вводити свої гроші або на PR кошельок, або на свою Visa MasterCard, немає різниці, і заробляти гроші. Тому чим скорше це відео набирає 50 лайків, тим скорше вийде нове відео, як можна заробляти гроші в інтернеті на повному пасиві, інвестуючи ось такі різноманітні проекти. До речі, я забув ще сказати, якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте якусь класну схему, або можливо, маєте якісь побажання і так далі. Я знаю, що я дуже багато роблю помилок, в мене є багато води, ви всі це мені пишете, але я стараюся якось так покращувати відео, щоб було стиснуто і більш-менш цікаво для вас, щоб ви могли починати заробляти гроші в інтернеті. Всім пока, друзі, до наступного відео.